4:38. Ми вже автобусом прибули в Александрополіс. Невеличкий такий автовокзал. І треба дочекатися, поки розвидніється. І що мене дуже обрадило, дивіться, цілий ряд розеток на вокзалі. І можна зарядитися, що я практично зараз і роблю. Там туристки сплять, тут багаж, а я тут заряджаюся. То ще спить, бо ще рано-рано, а я вже їду набережною для того, щоб знайти пляж. Шукаю пляж, щоб покупатися в Фракійському морі. Бачу, що вже люди купаються, і зараз у мене буде ранішні водні процедури. Ось на той пляж зараз я поїду купатися. Ой, якось воно хвилюється, це море. Хоча море і третє вже, але вода практично з одного океану. Просто розділена на такі клапті. Ну що ж, поліз я в море, бо треба зняти оцю втому автобусну, вчора цілий день. З автобуса на автобус проїхав практично всю Грецію. До кордону з Турцією залишилось кілометрів 40 або 50. 30-й день починається з купання в третьому морі. Сидячи отут на березі Фракійського моря біля Пальми, хочу подякувати водіям автобусів, які так чітко, так професійно, так комфортно провезли мене з велосипедом таку довгу відстань. Ви ж самі розумієте, залізничний транспорт в Греції не дуже розвинутий із-за складності рельєфа гірського. А ось для автомобільного транспорту, для автобусів, звичайно, проклали дуже хороші хайвеї, і автобусом ніби в метро, з тунеля в тунель, з моста на міст. Дуже зручно, швидко. Я не знаю, як би я їхав велосипедом. Дуже складно. Зараз я вам покажу, як сплять цигани на морі. Ото там, під будівлею. А ще забув сказати, що та місцевість, де Салоніки, це і є Македонія. А країна, в якій я був і приїжджав, це Північна Македонія. Тобто я побував і в Північній Македонії, і вчора ввечері показував вам Салоніки, це і є Македонія. Якось так небо нахмарилося, що ж незвично. Я за місяць, може, пару раз бачив таке хмарне небо. Вже відвик. Έκαψα το χθες, δείχτες μου παλιές. Θρύψαλα οι αναμνήσεις έγιναν κι αυτές. Λύπες και φωνές, άδικες ευχές. Κι άφησα σε μια γωνία δείχτες πληγές. Έκαψα το χθες, νύχτες μου παλιές. Όνειρα και φιάλτες ρίχνω στις φωτιές. Δάκρυα κατά, ψέματα πολλά. Μοιάζουν σαν φούδι ταινία που δεν βλέπω πια.
μια φωτιά. Σ' όλα τα παλιά. Όλα θα τα αλλάξω και θα το φωνάξω. Περασμένα, ξεχασμένα κι όλα την αρχή ξανά. Βάζω μια φωτιά. Σ' όλα τα παλιά. Όλα θα τα αλλάξω και θα το φωνάξω. Περασμένα, ξεχασμένα κι όλα την αρχή ξανά. Як не можу зрозуміти, що це за рослина. Є квіточки і жовті, є квіточки і рожеві. І утворюються якісь ось такі шишечки. Листочки такі схожі на кленові. І ціле поле таких рослин. Хто знає, напишіть мені. Давно розказував, а тепер покажу, ось побачив капличку, що греки сюди кладуть. Ну, по-перше, ви бачите ікони, лампадки, далі водичка для прискання, не знаю для чого. Все павутинням затягнулося, якісь іконки і оце якась вода. Що за вода, не знаю. От, і написано. Не знаю, що таке. Є ось такого симпатичного вигляду є каплички. Я бачив, їх продають як ото фігурки садові, так і оці каплички. І ще, поки не забувся, коли їдеш автобусом, за велосипед не платиш. Платиш тільки за себе. Зустрів хлопця з Америки, зараз буде розказувати, де і як він мандрує. Я їхав через Грузію, ага. Армінія, так. І Туркія. Зараз я їду, Греція. Греція. І Македонія, Болгарія. Ага, Албанія, Албанія, наверное. Я хочу їхати в Лондон. Лондон, да. YouTube студія Вел. Да, дуже сильний. Підписуйтесь на канал. Дуже сильна. Сильна. Такі короткі пару хвилинні зустрічі розкривають тобі людину з усім її багажем. Де вона була, скільки проїхала, що бачила, які її враження. Дуже приємно зустрічатися з такими активними людьми. Сьогодні хрестини відбуваються в родині. Родинне свято. Хороша собака. Да? Да. Будеш хлібчик їсти? Хороша собака. Сьогодні сильний вітер. Але слава Богу, що він мені в спину. А тому хлопцеві, американцю, якраз він був в обличчя, тому він так і говорив, що дуже важко їхати. Практично з цього Олександрополя починається моє повернення додому. Трохи більше тисячі кілометрів, і я думаю, що днів за 20 я собі спокійно доберуся. Залишаються лічені, я б сказав, навіть метри до кордону з Туреччиною. В Туреччині я теж відпочивав неодноразово, але колеса велосипедні не крутив. На жаль, із-за обмеженого часу
приходиться лімітувати себе і країнами, і кілометрами. Перед самим кордоном побачив будівлю, таку напівзруйновану. Подумав, що це було просто помешкання, але коли ближче підійшов, я зрозумів, що це планувалося щось таке, як ресторанчика невеликого. Бачите, барна стойка. Подивимось, що тут. Ага, тут вбиральні. А вхід на другий поверх, значить, там. Ну, як правило, на другому поверсі був невеличкий готельчик, або мешкали самі господарі. Підвальне приміщення. Не можу зрозуміти, як же вони піднімалися на другий поверх. Окремий вхід. Піднімаємось мармуровими східцями. О, хтось черевики загубив. Ну і невідомо, чи вдасться нам зайти, може двері замкнені. Ні, відчинені. Ось уявляємо собі, що ми тут господарі. Почнемо збиральні. Все в таких бежевих кольорах. Поличка, арочка. Кімнатки. Кухонька, мабуть, була невеличка. Ось так я виходжу на свій балкончик і бачу такий пейзаж. Можу пройтись, бачите, балконом по всім кімнатам. Навіть жалюзі ще залишились, багато взуття. Видно, були чоловіки. Рюкзаки, хтось спав, може навіть і бомж якийсь. З цього вікна. І мені здається, я розгадав тайну, що то була за рослина. Ось я весь час вздовж дороги бачив ось таке щось біле, думав, що то шерсть овеча. А тепер я розумію, що це бавовник. І те, що я вам показував, то бавовник, з якого роблять бавовняні тканини. Тільки я не знав, що він тут теж росте. І отак скільки разів помічав. Людина вкладає кошти, час, гроші в якийсь бізнес, а він, на жаль, не пішов. І отак стоїть собі пусткою, адже це практично ціле помешкання. Я вже бачу прапори держав, бачите, наша дорога стала поруч з хайвеєм. Значить, ми вже ось-ось наближаємося до кордону, вже на межі. Кордонний пост турецький, наскільки все охайно, наскільки все порядочно. Наскільки я знаю, між Грецією і Турцією є дуже політичні земельні конфлікти. Стільки військових, стільки постів військових ні на одному кордоні не було. Але коли я в'їжджав на територію вже Туреччини, то там все ідеально, навіть все в стилі турецькому зроблено. Отже, Турція стала сьомою державою на моєму шляху мандрівному. І зразу впізнаю салатові чеки рису. Майбутньої рисової каші. І, як правило, тут мешкають, полюють білі чаплі. Де інде вони сидять, білі чаплі. І рис. Хто не знає, може подумати, що трава. Ха-ха-ха!
зробити, це дороги. Подивіться, яка якість. Які хмари сьогодні, небо красиве. Бачите, споруда, тут повинно бути джерело і йти вода. Води нема, але який красивий пейзаж. А так хотілося води холодної і свіжої. Не вийшло. У мене з'явився вітрячок. Отак і їду з кольоровим вітрячком. Стаєш дуже уважним. І ось побачив, що хтось залишив цілу половину кавуна свіженького. От мені і полудньова вечеря кавунова сьогодні. Це так капає сік. Один сік. Боже, яка смакота. Після такої спеки. Від стерні нікуди не сховаєшся. І навіть тут, в Турції, я буду спати знову на стерні 30-го дня. Зате подивіться, як м'якенько. Це вам не на бетоні і не на камінцях. Правда, біля траси знову. О, здуло намет. О! Соняхи. Сюди вже ніхто не прийде по цю солому. Там теж соняхи. Тут траса. І м'яка соломка. А ну скажіть, люди добрі. Вам тут хоч щось нагадує, що це Турція? Де тут знайти Турцію, не можу зрозуміти. Буду шукати завтра. Солома така сама, як в Україні. Акація така сама, як в Україні. Верби українські, соняхи українські. Такий у мене видався 30-й день. Безсонний, я практично не спав десь там в автобусі. Таке враження, що ті події, які були вчора, були вже тиждень назад. Зараз висплюся, і мені залишилось 60 кілометрів до моря номер 4, моря Мармурового. У мене є така ідея купатися ще в Мармуровому морі, а потім ще відвідати Чорне море, і це буде море номер 5. Українцям всім добраніч, а москалям беспокоїться.